Друзі, доброго ранку, адвокат Сергій Гула, як і обіцяв, буду формувати свої консультації, оці безкоштовні відеоконсультації на основі тих консультацій, коли люди до мене приходять і питають по тим чи іншим банкам, я їм роз'яснюю відповідні правові позиції, а також відповідно до сьогоднішніх об'єктивних обставин, так, щоб людині було краще. Отже, я інколи дивуюся, але це питання, напевно, на кожну п'яту консультацію щодо колекторів. Прийдемо і опишемо. Тобто людині дзвонять, як правило, по швидким грошам, по так званим, коли прийде, люди беруть в інтернеті чи десь заходять в якісь кредитні кафе, беруть відповідні швидкі гроші, потім виникає чи не виникає відповідна заборгованість і починають колектори, дуже часто зовсім інші, надзвонювати, що прийдемо і опишемо все ваше майно. Є таке, коли люди хвилюються, навіть от вчора клієнтка говорить, я не можу спати, кожна машина, яка проїжджає вночі, я відповідно лякаюся і дивлюся в вікно, чи не приїхали, чи не будуть описувати майно. Друзі, це все дурня. От просто це дурня. Ніхто не може ніяк прийти до вас і описати ваше майно, тим більше колектори. Описання майна можливе лише після судової процедури, коли відповідний банк чи фінансові установи виграють справу, а їм ще треба виграти. А якщо гарно побудувати тактику в судовому процесі, то вони нічого не виграють. Тому що, як правило, особливо ці швидкі гроші, там куди не тикне порушення закону. Тому їм ще треба виграти, щоб рішення вступило в силу, щоб було відкрите виконавче провадження, і тоді виконавець, не колектори, які вам хамлять і дзвонять, не колектори, а виконавці, узгоджуючи час, дату, відповідно, з вами приходять і, можливо, щось описують. А якщо ваше буде адвокат, ніхто вас нічого не опише. Це потрібно чітко пам'ятати. Тому, ну, не вірте в ці казки. Ну, вони безпідставні, безґрунтовні. Ніхто нічого не прийде і не опише. Це я вам говорю як адвокат, тому що вони не мають ніяких правових підстав. А якщо прийшли, ну, буває там один з тисячі випадків. Якщо прийшли, зразу викликайте поліцію, своїх хлопців вдома, які є, і відповідно скажи, бачиш, дрина, і як дамо, так я тобі й опишу все, що тобі опишеться, так? От, треба з ними інакше, щоб вони розуміли, що ви не будете цяцькатися з ними з грубим порушенням вашого закону. І хай поліція їх виводить і займається цими шарлатанами. Тому нічого нікому не давайте описувати і пускати додому. Адвокат Сергій Гула, ваші питання, коментарі пишіть під цим відео.